Вони створюють технології майбутнього, що підкорюють світ. Ми продовжуємо спецпроект Вікон Made in UA. Розповідаємо про дивовижні IT-винаходи, зроблені в Україні. І сьогодні історія про Влада Тесленка, який вигадав унікальний спалах для телефона. Ця крихітна річ уже зробила з хлопця мільйонера, адже модний аксесуар продається в офіційних магазинах компанії Apple. Сам же Влад дуже нетиповий IT-овець. Він не написав жодного рядка коду програмування, та ще й винахід свій вигадав цілковито. То випадково при кухлеві пива. Ольга Кучер продовжить. Ера селфі. Колись модний тренд, нині просто частина нашого життя. Селфі-манія. Селфі-манія в Європі. Всюди, де ти бачиш суперлокацію, ти починаєш валити селфі. А так його зробити набагато зручніше, і навіть якщо вже потемніло. Дарина користується спеціальним спалахом для телефона iBlazer, а крім неї ще й тисячі охочих до селфі у всьому світі. Для них це зробив українець Влад Тесленко. У звичайнісінькій чорній футболці, шоломі й на електровелосипеді. Так на роботу приїздить власник міжнародної IT-компанії. У цей офіс вони приїхали нещодавно. Крихітний спалах тут повсюди. Його тестують, удосконалюють. Я просто не могла втриматися, аби й собі селфі не зробити. І щоб я гарно вийшла. Ні, ну подожди. Як-то так круто. Так, так. Ось таке фото виходить без Владового спалаху. А так із iBlazer-ом. Я очень хотел создать что-то свое в сфере IT, но, как, собственно, не было идей. Владові лише 27. Він чесно зізнається, ніколи не був генієм із математики. Та й до навчання завжди ставився, м'яко кажучи, скептично. Хлопець із заможної родини, його майбутнє, здавалося б, уже визначене. По закінченню університету в Києві їде навчатися в Лондон. Але там гроші батьків не допомогли. Владові відверто бракувало знань. Мене ніде не брали. Я вже останній університет, думаю, ну, блін, от тут треба щось зробити, придумати. І він наважується на відверту авантюру. Я знайшов такий хак в системі англійського образування. У нас болонська система, і в нашому випадку 70 – це така. В Англії 70 – це вже 5. Виходить, у нас у мене були, як би, я був троєшник, а в Англії я як би, був би хорошим би студентом. Я сказав, що типу, це вже перевели ці оцінки. Так він і вступив, але тепер вчитися все ж довелося. Цілими днями з підручниками він хотів довести, на що здатен. І в цьому йому допоміг випадок. Просто як у голівудському фільмі. Влади з другом пішов у паб святкувати день народження. В шутку сказав, що там робили фотографію. Говорю, тебе не вистачає вспышки, щоб у тебе з телефону вийшов зеркальний фотоапарат. І ну, сказав це, і потім мені осяніло, блін, чому б не зробити вспышку? Більше ні про що Влад думати не міг. Повернувшись в Україну, хлопець усі свої заощадження витрачає на збір команди і розробку прототипу. Кілька місяців роботи і перший спалах готовий. Самое приятное было, когда этот проект еще не вышел в свет, и мой брат принес к нам в семью этот маленький прототипчик, это и вспышечки, такой маленький, ну, казалось би, ну що з цього може вийти, да? А вийшла ідея, що підкорила світ. На її реалізацію люди звідусіль переслали понад 150 тисяч доларів. Сайт Kickstarter – це реальний шанс для стартаперів почати власний бізнес. На ньому ти розміщуєш ідею, а люди з усього світу скидаються на неї в обмін на винахід зі знижкою. Компанія «Влада» стала першою в Україні, що 2013 року зібрала так багато грошей. Коли ми запустились на Кікстартері, вже було видно, що щось відбувається, щось є. Родина, надто батько, Влада підтримували, але в успіх, як хлопець сам зізнається, вірили мало. Ну, отець теж переживав, що я там буду займатися непонятно чим там і яким-то лентяєм буду. Якщо перше там время, ну, я уважительно отношусь до твоєї ідеї, то там со временем, типа, а ти коли там працювати почнеш, типа, коли деньги зарабатывать будеш. І Влад заробив. Зараз його компанію оцінюють на 10 мільйонів доларів. На нього працює кілька десятків людей. Хлопець постійно з командою вдосконалюють винахід, шукають нових ідей. Витягти його звідси може тільки це.
Влад – палкий прихильник триатлону. Він може пропливти 3,8 кілометри, проїхати на велосипеді 180 кілометрів, а тоді ще пробігти 42. Скільки ти часу витрачаєш на тренування? Я тренуюсь два рази в день, приблизно по часу, 6 днів в неділю. Він часто бере участь у міжнародних змаганнях. Навесні Влад подолав найспекотніший ультрамарафон планети з Сахарою. Найкрутіша частина цього етапу – це перебіжати через горний хребет. Я пробіжав 240 кілометрів по пустині. Четвертий етап найскладніший – 86,5 кілометрів треба пробіжати. Це попало прямо на мій день народження. Біжав 12 годин без остановки. Чоловік, не займаючися спортом, все-таки менш збалансований. І... Ну, це просто робить тебе щасливі. Цей спорт ніби відображає його підхід у бізнесі. Не шкодувати себе і бути готовим до довгих дистанцій. І Влад успішно їх долає. Не лише в триатлоні, а й у власній справі. Його спалахи продають у всьому світі, навіть в офіційних магазинах корпорації Apple. Попри це, переїздити в Америку винахідник не поспішає. Це українська компанія, і все одно більша частина людей, я думаю, в ближайші 5 років точно будуть працювати в Україні і в Києві. І щоб в Україні таких компаній більше, Влад активно ділиться власним досвідом із молодими українськими стартаперами. На лекціях і зустрічах він безупину переконує – не бійтеся ризикувати і втілюйте власні ідеї. Насправді це абсолютно реально, і я типовий приклад. Адже в нас так багато талановитої молоді, тільки вони не знають, як розкрити свій талант. І Влад допомагає їм вийти на старт. В нашій стані дуже багато людей, які можуть технічно щось реалізувати. Важно дивитися вперед постійно, займатися стратегією, щось робити, що допоможе обществу. Ольга Кучер, Андрій Шурин, Сергій Сивко, Віталій Тікович, Ольга Чепіль та Наталка Ковальчук. Програма «Вікна» СТБ.